Не вистачає грошей на квартиру, машину або морський круїз. Йдіть до роботодавця. Людські бажання справді не обмежені, але для них не завжди вистачає зарплати. Та позичати власним співробітникам стає дедалі популярніше. Нині у столиці вже близько 2% житла купують коштом роботодавців. Відтепер такі позики законні. Верховний суд у червні ухвалив постанову, за якою фізичні особи та юрособи зможуть без ліцензії НБУ спокійно видавати один одному кредити. Самі ж бізнесмени кажуть, тепер без загрози судових позовів використовують позики як мотивацію. Більше ризикує роботодатель в цій ситуації, і ризики роботодателя уменьшаються при підписанні договору. В зависимості від взаємоотношений, опять же, роботодателя і сотрудника, буде, ну, буде вибран какой-то процент. Тобто, якщо роботодатель хоче не тільки дати кредит, але й підтримати, вот, сотрудника, то он может дать беспроцентный кредит. Відсоткову ставку вказують у договорі. За законом складати угоду потрібно обов'язково, якщо сума перевищує 170 гривень. У ній вказують термін дії позики, розмір суми, яку щомісяця отримуватимуть із зарплатні, а також паспортні дані співробітника та ідентифікаційний код. Безпроцентні кредити видають найчастіше терміном до року, та й суми обмежені. Гроші на лікування, навчання, ремонт та весілля – саме на такі потреби найчастіше позичають у роботодавців. Трудно доверять сразу человеку, поэтому обычно предоставляем кредиты людям, которые проработали не менее года в компании. В договоре прописано, что если человек подает заявление на увольнение, да, он должен в течение там, одного дня вернуть займ. Раніше нечесні працівники ухилялись від повернення позик, мотивуючи це тим, що роботодавець не має спеціальної ліцензії для кредитування. Але після рішення Верховного суду це більше неможливо. Ольга Подимай, Алі Карімов, новини UBR.